Встановили нове тренажерне обладнання, придбане за кошти громадського бюджету. Подробиці дізнавалася наша знімальна група. Так уже склалися обставини, що спортивні тренажери у міському парку «Каштан» випало встановлювати у не зовсім комфортних погодних умовах. Тут зараз встановлюються тренажери, які були виграні в конкурсі ще в 2019 році за програмою «Громадський бюджет». В тому році восени було голосування, люди проголосували, чекали цих майданчиків, цих тренажерів, а на жаль, тільки через рік воно з'явилося. І форс-мажорні обставини були, була і бездіяльність деяких керівників та їх підлеглих, які повинні були цим займатися. На жаль, вони чи не хотіли, чи досвіду у них не було. Я хотів би тільки одної людини подякувати, це міському голові Сергію Павловичу Соломасі. Я до нього особисто звернувся і він допоміг оце махину здвинути з місця. Ми винайшли через інтернет 3 фірми, запросили їх прийняти участь в тендері. 3 фірми з України прийняли участь, і одна тільки це чернігівська фірма прийняла участь і виграла. І оце представники приїхали особисто, і вони неділю назад забетонували площадки, а сьогодні вони приїхали і монтують. Слід також відзначити, що спортивні тренажери встановили саме у парку «Каштан» не випадково. Адже це єдина місцина у мікрорайоні Мінзаводський із зеленими насадженнями, призначена для відпочинку мешканців навколишніх багатоповерхівок і не тільки їх. І для людей дуже класно, можна сказати, тому що воно меж дерев. Коли літом чи там в інші пори року сонце, жара, і люди будуть, знаєте, як ото на жарі займатися спортом, це неправильно. А так воно буде в тіньочки, люди можуть і зранку, і в обід, і ввечері приходять. Тим більше ось тут ще є лампа нічного освітлення. Воно можна і вночі, і в вечірній час займатися спортом. І думаю, люди оцінять, не будуть ламати, не займатися вандалізмом. Я б запросив би, щоб з повагою і з любов'ю відносились до того, що це зараз зробили. Схоже, що з такою позицією автора проекту цілком погоджується і улюбленець місцевих – Рижик, який добровільно погоджується охороняти від недоброзичливців і цей новий у його володіннях об'єкт.